мережі у скандал потрапила власниця українського бренду Юлія Привалова. Її компанія зорієнтована на здоровому харчуванні, виготовленні корисних солодощів тощо. Скандал же розпочався після того, як дівчина опублікувала на своїй сторінці у Фейсбук фото у Москві. Користувачі обурилися такою світлиною і почали залишати коментарі про неприпустимість таких фото. Під одним з таких коментарів Привалова залишила відповідь у вигляді глузливого анекдоту про бандерівців. Цей пост підняв на вуха майже весь соціальний простір, і активісти обурилися діями Юлії. Це Юля Привалова. Вона ненавидить Україну та любить окупантів. Виклала фото з Москви із українофобським анекдотом. А ще Юля є власницею бренду, під якою продають різну веганську їжу. Власниця бренду дійсно некоректні написала висловлення, що могло дійсно образити дуже багатьох людей. В той час, коли в нас зараз відбувається війна на сході України, коли в нас є окуповані території Донбасу, Луганської, Донецької області і окупований Крим, це максимально недоречний жарт, максимально недоречні висловлення. І лише обуренням справа не закінчилася. Активісти, ветерани АТО почали закликати магазини розірвати з брендом бізнесові стосунки. Відповідно, припинити продавати їхню продукцію. Сільпо та інші мережі, які продають цей бренд, вам варто відмовитися від його товарів. Людина збагачувалася нашими грошима і в той же час знущалася над нами ж. І заклики спрацювали. Одразу декілька крупних магазинів і кав'ярень відмовилися від продажу товару цієї фірми. Розетка повністю знесла її товари. Сільпо прибрали з доставки у Києві також. У Wine Store з сайту продукція зникла. Ало не продає товари, пишуть, що нема в наявності. Мережа кав'ярень «Ідеаліст» заявила, що припиняє продаж. Активісти поширюють заклики про бойкот і далі. Кажуть, це єдиний метод, аби дівчина зрозуміла свою вину. Бізнес в Україні, коли відбувається така ситуація, це не лише про бізнес. Це і про соціальну відповідальність, і про якусь громадську позицію в тому числі. І саме цю позицію проявили інші мережі і бренди, коли почали бойкотувати цей бренд. І спочатку компанія не коментувала скандал, у який втрапила. Власниця лише видалила злощасну фотографію і закрила профіль. Але звинувачення не вщухали, тож бренд дав відповідь і своє бачення ситуації. Ідея компанії з самого першого дня її заснування була суто українською. Уся продукція виготовляється на території України, що розвиває нішу здорового харчування та надає стабільні робочі місця із достойною оплатою праці. Ми хочемо бути чесними та вибачитись перед тими, чиї почуття були ображені. Але також хочемо зауважити, що уявлення про антипатріотичність компанії є абсолютно помилковим. І деякі експерти підтримують цю позицію. Мовляв, дійсно, компанія зареєстрована в Україні, створена тут, продає свою продукцію для українців і виплачує податки. Це певна маніпуляція суспільним таким розумінням того, яким повинен бути дійсно патріотизм, і яким повинен дійсно відстоювати власні інтереси. І намагатись таким чином тролити чи знищувати бізнес, який висловив якусь там недоречну, на мій погляд, також недоречну зовсім анекдот. До того ж, експерти переконані, що ця ситуація набрала такого розголосу через те, що активісти звернули на неї увагу. І саме це фахівцями не зрозуміло, чому така атака на український бізнес. Адже на прилавках інших магазинів досить багато товару саме з Росії. Це певним чином політика двійних, чи трійних, чи десятирних стандартів. Тому що якщо взяти, наприклад, наших операторів мобільного зв'язку, ми прекрасно розуміємо, чиї гроші там є. Якщо взяти деякі банки українські, нібито українські банки, нібито з кіпрськими засновниками, однак за якими стоять там росіяни. Але найбільша причина невдоволення у експертів цією акцією протесту – це те, що за цим брендом стоять сотні, а може і тисячі працівників, які до скандалу не мають жодного відношення, але можуть залишитися без роботи. Разом з тим, експерти з бізнес-питань кажуть, що хоча магазини мають право обирати, які бренди їм продавати, вибір все одно за покупцем. В наш час, 21 століття, коли там 30-40% закупівель відбувається в електронному вигляді, то жодних обмежень у споживача, якщо він хоче купити якийсь бренд, немає. Він може зробити замовлення через мережу інтернет, купити будь-що з доставкою, без доставки, самовивіз, жодних проблем.
Тож бачимо, ситуація двозначна. Хтось вважає, що проти власниці бренду здорового харчування влаштували цькування, а хтось навпаки, що це справедливе покарання. Але зрештою, чи купувати продукцію компанії, яка втрапила у скандал, чи все ж таки відмовитися, має вирішувати кожен покупець для себе сам. ЧП-інфо. Бачити, щоб жити.